Шановний пане президенте, ви нещодавно до Дня Незалежності звернулися до бійців 110-ї та 56-ї бригад, подякувавши їм за мужність та героїзм в боротьбі. У мене запитання, в боротьбі з ким? З російськими солдатами, які прийшли на українську землю? Чи в боротьбі з російськими спецагентами, які вдягнули українську форму? Ви, будь ласка, якщо не знаєте, не говоріть тих речей, якими ви не володієте. Якщо ви дійсно знаходитесь в інформаційному вакуумі, який вам створив ваше антиукраїнське оточення в Офісі Президента, то я рекомендую вам настоятельно прорвати цей інформаційний вакуум і окунутися в реальність. І не дякувати хлопців з 56-ї та 110-ї бригад, а рятувати від спецагентів в українських формах, від кегебістів, ФСБшників, комбатів, камбригів і офіцерів, які масово здають позиції наших пацанів, через 10-5 хвилин, після чого хлопці накривають артою, не даючи можливості навіть себе захистити. Потім наші хлопці сотнями лягають в полях, гниють, а комбати в цей час відправляють письма щастя родичам про безвісти зниклих, забираючи їхні зарплати і не маючи можливості навіть дати інформацію про місце перебування і загибелі хлопців, через руки яких вони загибли. Тому в мене до вас дуже велике прохання, пане президенте. Ви, будь ласка, не дякуйте 110-ту і 56-ту бригаду, а рятуйте їх. Вони вас потім подякують. Бо якщо вони виживуть, а вони виживуть, незважаючи на керівництво військове, кегебістське, ФСБшне, вони виживуть і приїдуть в Київ. І потім вони подякують вас. Але вони вас так подякують, що під питанням буде не просто ваше політичне майбутнє, а просто майбутнє.